Друзі, вітаю! Ви на 24-му каналі Мене звати Андрій Дрозда і це наша традиційна щоденна рубрика Огляд мапи бойових дій де ми. Коротко, але дуже уважно і критично оглядаємо все те, що відбувається на усіх фронтах, як і на півдні нашої країни, так і на сході, на лініях розмежування, де найгарячіші бої йдуть. Як завжди, на початку я вам дякую за увагу до такого нашого формату, який щодня набирає сотні тисяч переглядів. Сподіваємося, що і сьогодні ми продуктивно з вами і дуже цікаво проведемо. Цей короткий час, за який ми оглядаємо мапу. Ну що ж, рухаємося, власне кажучи, безпосередньо до харківського регіону, до Харківської області. Подивимося, що там змінилося станом на сьогоднішній день, на 20 вересня, на вівторок. Натож, бачимо, що лінія розмежування між нашими українськими військами і окупаційною російською армією і далі пролягає по ріці Оскіл. Тут на сході Харківщини залишається приблизно 4-5 території цієї області. Області все ще окупованою росіянами, ну але останні новини свідчать про те, що українські збройні сили закріпилися на схід від Куп'янська і далі будуть намагатися розвивати свій успіх, звільняти Харківщину повністю і гнати ворога далі туди на Луганщину до Сватового. Ну, власне кажучи, реакція російської російської сторони і їхніх колаборантів теж свідчить про те, що дуже вони остерігаються можливих успіхів. Збройних сил України вже безпосередньо на території Луганської області недаремно. і гауляйтера різноманітні Луганщини і Донеччини вже вимагають негайного референдуму. В Кремля, в Москві, про приєднання до Росії на те, щоб їм дали відмашку цей референдум провести. І кажуть, що вже навіть готуються, але дату відмовляються називати, кажуть, що це таємні, таємна інформація заради безпеки. Вони цього казати не будуть. Подібні процеси відбуваються і на Херсонщині до слова. Однак на мапі ми бачимо, власне кажучи, що цей плацдарм біля Куп'янська він ще невеликий приблизно. Тобто зараз е, росіяни мають змогу обстрілювати куп'янські інші звільнені міста. Добивати до них свою артилерію, однак поки що, ну про значні обстріли саме в цьому районі ми не чуємо. Ми знаємо, що там в Ізюмі, трохи південніше, відбувається ексгумація тіл загиблих, там масові могили знайшли. І загалом з усієї звільненої Харківщини надходять страхітливі новини стосовно злочинів, які там вчинили росіяни. Біля борової, ось ми зараз наблизили це, власне. Оскільки Оск... оскільське водосховище, бо водосховище на ріці Оскіл. Тут ширина ріки доволі серйозна, декілька кілометрів вона становить в різних місцях, там навіть до 4 кілометрів доходить найширших. І отут біля Борової раніше ми в попередній тиждень бачили, що ця територія є так званою сірою зоною, але зараз нібито росіяни підтягнулися в притул до берега річки. Щоправда, дуже суперечливі дані надходять саме щодо Цього регіону тут є в районі гороховатки міст через водосховище і кажуть, що він ще доволі проїзний. І навіть тут частково Збройні Сили України закріпилися, ним користуються. Але підтверджених офіційних даних щодо цього я особисто не знайшов, тому піддаємо сумніву цю інформацію. Наразі ми фіксуємо лише наш плацдарм, лише те, що ми закріпилися на схід від осколу в районі Куп'янська на півночі. Загалом на українсько-російському кордоні за останню добу було порівняно тихо. Особливо там нічого не вибухало, про великі якісь перестрілки ніхто не повідомляв, але розуміємо, що ситуація там може змінитися ну, в будь-який момент. Рухаємося далі на південь, і тут ми бачимо, що там, де Оскіл впадає в Сіверський Донець, розвивається український контрнаступ. Українські Збройні Сили звільнили Святогірськ, звільнили Ярову уже біля Святогірська. Тут ще повністю цей населений пункт не позначено блакитним кольором. Ми наблизимо щоб для тих, хто дивиться на смерть. Було зрозуміліше, де лінія пролягає. Тож блакитний колір це точно контроль Збройних сил України. Ярова ще на цій мапі, хоча оновлення, власне кажучи, відбулося вночі учора. Тут цей населений пункт ще як сіра зона, як спірна зона позначений. Однак останні, останні новини з цього району свідчать про те, що вже в Ярові Збройні Сили України і ми розвиваємо наш наступальні наші дії на Новоселівку туди на схід. І що важливо, що від Ярової фактично є сухопутне сполучення до іншого нашого плацдарму, ось тут у районі власне Лиману, біля Лиману, старий караван, Брусівка, Озерне, всі ці населені пункти теж звільнено, Діброва, Щурове. І оскільки ну ви бачите, яка тут місцевість, я зараз перемкну швиденько на інший шар, щоб ми бачили рельєф. Зараз, якщо нам вдасться, це ось є, є такий, така зміна. Тобто ми бачимо, що тут болота, дуже лісиста місцевість, дуже багато заплав річки. І форсувати тут річку дуже-дуже складно. Тому те, що зробили Збройні Сили України в цьому районі, це безперечно, це безперечно подвиг. І важливо, що ці два плацдарми від Ярової до старого каравану, до діброви озерного можуть зараз бути об'єднані вже сухопутним шляхом. Залишається от відбити ще дорогу тут в районі Ярової, яка з Ярової веде на Ямпіль, відбити Лиман. І тоді от ми віддалимо, можна єдиним таким вже фронтом рухатися. З цього плацдарму вже в район Криміної, в район Сватового насправді вчора Пушилін, він же під навіть вкидав інформацію, що біля Криміної були вже з'явилися підрозділи Збройних сил України, але мовляв, ці окупаційні сили, так звані Еленерівські, ДНРівські, їх відбили. Що, правда, жодних офіційних підтверджень щодо цього бою біля Криміної не було. Можливо, це фантазії Пушиліна або його пропагандист. Якісь такі вкиди. От. Ну, але ми бачимо, що справді от ми можемо навіть відмотати в цьому районі мапу на два дні, наприклад, назад, навіть до 16-го числа. І ми бачимо, що ці два плацдарми Святогірський район Лимана, Старого Каравана, вони були перервані от, російськими силами. Тобто тут оцей виступ до ріки займали росіяни. Тепер ми бачимо, що за останні. Три доби ми закріпилися і рухаємо, рухаємося вперед і відганяємо ворога все далі і далі. Зараз бої за Лиман, за Дробишеве, за Новоселівку. Очевидно, тривають і Ямпіль так само треба буде звільнити. Тож тут ситуація позитивна. От, але з'явилося відео про те, як саме росіяни намагаються зупинити тут е, контрнаступ Збройних сил України, зокрема в Озерному. Ми наблизимо ще раз, щоб побачити, де озерне розташоване. Це населений пункт село, теж вже на східній частині цього нашого плацдарму біля безпосередньо сіверського Донця. І з'явилося відео вже цієї доби, як вночі в темну частину доби росіяни обстрілюють озерне запалювальними снарядами. Це все виглядає на якийсь такий. Феєричний феєрверк, так, от вони освітлюють ці вогники село і, очевидь, підпалюють так само будь-які будівлі, техніку, все живе і не живе, все, що може горіти, вже безпосередньо на поверхні, на території населеного пункту. Це водночас і красиво, і дуже страшно, особливо якщо ти перебуваєш. Там на місцевості, тобто і такі засоби використовують росіяни. Ну, не вперше вони їх використовують. Подібні відео з'являлися і з попередні місяці війни, коли росіяни ось такі снаряди використовували їх ще часто з фосфорними плутають, бо воно схоже на фосфор, який летить і горить в повітрі. Ну от щоб зупинити український контрнаступ, вдаються вороги і до таких дій, але ну, це їм не допоможе. Ми можемо бути певні в цьому. Ну і тим часом найбільшою подією цієї доби стало звільнення Білогорівки. Стало звільнення Білогорівки. Ми відразу ж карту відмотали на теперішній момент і бачимо цю блакитну таку позначку в районі Білогорівки. Це вже підтверджено не лише слова Сергія Гайдая із Луганської обласної військової адміністрації, але і Генштаб підтвердив, що в Білогорівці є українські формування, українські війська різних родів військ. Ось, і таким чином цей плацдарм так само ми захоплюємо. А чому я називаю його плацдармом? Бо тут зручне місце для, для перекиду військ на протилежний берег Сіверського Донця, там росіяни раніше пробували це робити, їм здавалося те, що це добре місце, але вони були тоді знищені українською артилерією. Це декілька місяців тому було. Зараз, якщо ж ми будемо рухатися поступально від Ямполя і відженемо росіян, Зможемо і тут перекинути війська і вже отримати так само біля кримінної е, території, з якої можемо розвивати наш контрнаступ. Ну це в перспективі. Наразі важливо те, що Білогорівка адміністративно розташована на території Луганської області. Цю пунктирну лінію ви очевидно бачите посеред цієї блакитної плями цього острова, який був звільнений. То це вже лінія, яка відділяє Донецьку область, межа, яка відділяє Донецьку область від Луганської. Отож, ми вже контролюємо населений пункт на території Луганської області. І це означає, що російські війська окупаційні не вийшли до адміністративних кордонів Луганщини. Вони почали вже панікувати. Маю на увазі гауляйтерів, колаборантів, і почали звертатися в зв'язку з цим до центру до своїх господарів у Москві, щоб ті дали добро на проведення негайно референдуму в будь-якому форматі, маніпулятивному, онлайн, цифровому. Звичайно, що жодним чином це референдумом вважати і волевиявленням народу не можна. Це буде просто фейковий, фейкова підробка, така для того, щоб перевести статус адміністративний Донеччини і Луганщини в склад ніби їх вести Росії, і тоді е, вони думають, що Москва їх буде краще якось захищати, більш інтенсивно, більш якось е, ну, іншими засобами. Так е, не знаю на що вони розраховують на стратегічну чи тактичну ядерну зброю. Е, що там ще може допомогти е, цим лузерам? Незрозуміло намагаються себе врятувати таким чином. Гауляйтери і колаборанти. Тим часом на цій частині фронту е, відбуваються активні бойові дії. З боку росіян це єдина частина фронту. від, Я маю на увазі не Білогорівку, а південніше від Спірного і Бахмутський так званий напрямок ще південніше. Тут, особливо в районі Бахмута, атакують росіяни. Вагнерівці там становлять такий штурмовий кулак, який має завдання місто Бахмут взяти. І от біля Веселої Долини атаки тривають в районі Тут Зайцевого, Одрадівки. Так само тривають атаки. Це на південь, отак краще буде видно, на південь біля Бахмута. Бачимо тут місто Бахмут. А південніше тут Одрадівка, Весела Долина це один фланг наступу росіян на місто Бахмут. І з півночі так само вони намагаються прорватися. Оцей клин ми бачимо: червоний, який, власне, наступає на Бахмут із півночі. З двох боків намагаються вони місто обійти. Побачимо, що їм вдалося за останні дві доби. Трохи віддалимо карту. Бачимо 17 число така ситуація, і – трохи ближче. Вони наблизились. Фактично, бо її йдуть на східних околицях Бахмута. Наш генштаб повідомляє, що за останню добу було відбито атаки якраз у районі Бахмута. Декілька населених пунктів було згадано: це веселе, це майорськ. Це Курдюмівка і Новомихайлівка. Ну, все це Донеччина, якщо так підсумувати. Курдюмівка – це населений пункт, який розташований ще південніше від Бахмута. От Новомихайлівка це взагалі найпівденніша частина цього фронту. Це вже навіть за Донецьком. ось Ми переміщуємо карту. Це вже навіть ближче до Вугледару, тобто південніше від Донецька. Тут Новомихайлівці. Час від часу змінюється ситуація. То збройні сили України перехоплюють ініціативу, атакують і влаштовують артилерійські обстріли. То росіяни цим займаються. Ну за останню добу вони атакували Новомихайлівку. і Ми відбивали їхні. Атаки, але принципово тут ситуація не змінюється лише інтенсивність бойових дій вона коригується, вона змінюється. І за останню добу з чотири населені пункти, де були наступально-штурмові дії, бувають значно інтенсивніші дні, коли таких атак в восьми десяти пунктах фіксують. Ну, значно більшу кількість. Зараз очевидно, що на Бахмуті росіяни сконцентрувалися. Вкотре нагадаю, що ця операція наступ на Бахмут вона абсолютно безглузда. Зі стратегічної точки зору, тому що вибиті росіяни з Ізюмського керунку і району там відійшла величезна їхнє з'єднання, угрупування. І відповідно удар на Слов'янськ-Краматорськ з півночі зараз неможливий. вони відступають навіть від Лимана, відступили від Святогірська, не форсували там Сіверський Донець, як і не намагалися це від початку війни зробити. Тому ці вагнерівці, які атакують Бахмут, вони не будуть підсилені ніким, і ніхто їм назустріч не вийде зустрічним ударом, щоб зімкнути ту той план операції, виконати, який вони собі запланували, і відсікти ще частину Донеччини, власне кажучи, окупувати їм Цього не відбудеться. Все, що вони максимально можуть теоретично зробити, це власне взяти Бахмут, і то це поки що під великим питанням, чи зможуть вони це завдання виконати. Що ж, тим часом. Ми фіксуємо, що біля вугледара ситуація незмінна на запорізькій території Запорізької області ситуація незмінна. Хоча надходять і далі повідомлення про те, що в районі Оріхова Гуляйполя накопичуються війська, готуються до загострення ситуації. Але ми власне про це вже говорили. Тут нічого нового тут лише можемо ще раз нагадати, що велика частина того третього армійського корпусу, який як резервний збирали по всій Росії останнім часом, вона опинилася тут в районі Токмака, Мелітополя. Тим часом Мелітополь обстріляли знову, не знаю, з Хаймарс, з дронів знову були вибухи цієї доби, знову горіли ворожі склади в Мелітополі. Тобто, там наші збройні сили системно знищують ворожу інфраструктуру. Ну, власне, тут росіянам і похвалитись нічим, так само як і на правому березі Херсонщини, де вони відбиваються, і ситуація від учора тут дуже подібною. залишилася. маємо активний наш фронт тут на півночі. Херсонщини в районі Високопілля, Осакорівки, Нововоронцовки. От якщо наблизити, то найактивніші бої тут йдуть на цій от сірій плямі. Це Любимівка, Хрещенівка, Шевченківка. Оцей район тут ми наступаємо. Збройні сили України володіють тут ініціативою. Так само у нас є ще один плацдарм, який дуже важливий. Це у районі Сухого Ставка. Ну і так само тут бої тривають біля села Безіменного. Воно тут навіть не позначене. Це така невеличкий, такий прямокутник посеред степу. Ось тут ми його покажемо всім. От можемо спробувати ще так на нього подивитися. Може, карта нам покаже. От так дійсно. Це таке невелике село, тут навіть не масштабується, воно на 20-30 хат, і воно навіть імені немає, тому називається Безіменна, це і є назва цього села. Тут позиції Збройних сил України розташовані, які росіяни обстрілюють артилерією, а ми намагаємося просунутися далі. От так само йдуть бої в районі тут Чарівного, Чкалового, Степового. І поки що розмір цього плацдарму цей. Все-таки відвойованої у ворога території вони останніми днями залишаються незмінними. Але мета саме удару в цьому напрямку, кінцева мета, вона очевидно все-таки розрахована на те, щоб дійти до Береслава і розсікти. Вороже угрупування на правому березі Дніпра на дві частини північну і південну. Ну, власне, до цього і будуть рухатися Збройні Сили України. Дуже активні бої йдуть і в цій частині Херсонщини, це безпосередньо біля міста Херсон, це Олександрівка, Правдене, Посадпокровське, Тернові Поди. На всій цій лінії бачимо, є різні виступи, де вдалося вклинитися у ворожу оборону і рухатися далі. Загалом на трасі до Херсонщини все надо Чорнобаївки, змін ми не спостерігаємо. Благодатне і киселівка далі позначені червоним кольором, це значить, що вони до кінця не перейшли під контроль збройних сил України. Там все ще є російські підрозділи окупаційні і все, що вони там тримають оборону. Ну але похвалитися якимись своїми успішними наступальними діями за останні декілька діб росіяни не можуть. І, власне, про це вони вже говорять в своїх телеефірах, коли одні пропагандисти тролять і. Підколюють інших тих, які безпосередньо працюють на місцях, власне, на сході країни, на Півдні країни. Ну це уривок такого ефіру. Зараз можемо поглянути, як Скабєєва просто знущається із пропагандиста воєнкора Сладкова у прямому ефірі, коли запитує його: а є якісь успіхи? Ми захопили якесь місто, село, кілометр території ворожої, і той не має що їй відповісти. Есть ли какие-то успіхи на фронте? Есть ли какие-то километры отвоевали? быть населенные пункты, которые вернули? Есть чем чему радоваться прямо сейчас? Ну радоваться пока рано. Мы можем анализировать успех. Радоваться пока рано росіянам та їм же пізно радіти, тому що справді жодних успіхів попереду в них не буде. Війна явно. Все таки зміни ЛСА і Збройні Сили України перехопили ініціативу. Це відзначають всі там і американські генерали, і в тому числі навіть Редже Пердоган своєму інтерв'ю американському телеканалу PBS заявив, що Путін в розмові з ним визнав, що йому хочеться якомога швидше цю війну закінчити. Ну але розраховувати на новий жест доброї волі від Путіна ми не будемо. Будемо нещадно ворога бити і далі. Ну і висвітлювати наші успіхи на мапі бойових дій. Побачимося вже. Вже завтра в нашому ефірі. Якщо вам подобається такий наш формат, ставте вподобайки, лайки під цим відео, поширюйте його вашим знайомим друзям і пишіть коментарі. Ваші коментарі справді допомагають нам доповнити картину. Дуже часто ви звертаєте увагу на те, що я у своїй промові, своєму огляді короткому оминув. Тому до наступних зустрічей в ефірі 24-го.